Я дуже люблю квітники, всякі злакові композиції, але не можу недооцінювати і красу хвойних, вічнозелених рослин. Дивіться, як класно відбувається в Бучі інтеграція природи в наш сад. Тобто це ніби таке продовження дикого лісу у нас на ділянці за рахунок оцих магічних, навіть якихось таких казкових декоративних форм з повислою формою крони.